Майже 200 тисяч євро – такий штраф може сплатити національна суспільна телерадіокомпанія, яка проводила «Євробачення-2017». Покарати НСТУ хочуть за те, що у пісенному конкурсі не взяла участі учасниця з Росії Юлія Самойлова. Втім, це питання ще має розглянути Європейська мовна спілка, організатор «Євробачення». Про це новинам на першому повідомив голова правління НСТУ Зура Баласані, який зараз у Дубліні, де й розглядатимуть питання про штраф. За його словами, телерадіокомпанія буде оскаржувати рішення Європейської мовної спілки, адже дозвіл на перетин кордону дає Служба безпеки. Нагадаю, СБУ заборонила Юлії Самойловій в'їзд на територію України на 3 роки через відвідування нею окупованого Криму, минувши український пункт пропуску. На знак протесту російський «Перший канал» відмовився транслювати Євробачення, однак штрафувати телеканал за це Європейська мовна спілка не буде. Не ми блокували приїзд, ми вже не маємо таких компетенцій навіть. Блокували в'їзд порушника саме СБУ. Спробуємо, звісно, оскаржити з усіма нашими аргументами, які ми наводили вже і до того. По-перше, це рішення приймала держава, а не НСТУ. Ну і, по-друге, те, що ми пропонували цій учасниці прийняти участь в телемостом. Росія ж відмовилась тоді. Тобто, з нашого боку, були предприняті всі необхідні кроки, але нічого.